Вітаю вас, найкращі в світі люди, найкращі в світі глядачі. Ми продовжуємо проходити Manor Lords. В минулій серії ми втратили, я не помітив, як ми втратили Звейн, Звейтх, Звеан, чи якось так воно зветься. Було сповіщення, я передивився серію, але я не побачив, що напав ворог, ворожий лорд, і захопив наше поселення, негідник. Скотеняка така, ну нічого, ми йому помстимося, поки що збираємо армію, у нас вплив 1300, у нас будується, ми заснували нове поселення, ось тут Зельбіц, і це насправді прекрасно. Я вам хочу нагадати, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, це дуже допомагає просуванні відео. Так, табір мисливців, хатина дроворубів. У нас працюють, тут у нас люди працюють. Всі працюють, все чудово. Дуже прикро, що ми втратили тут територію. Насправді. Давайте якось це виправляти в цій серії. Бо навіщо воно нам потрібно? Овстейн. Голдхов. У мене постійно тут якісь проблеми у людей. Погано, що воно не поставило на паузу, коли напав ворог. Оце мені дуже не подобається прям. Що в нас тут коїться? Щоб повести цей... Нам не вистачає монет, щоб покращити це місто. Ну нічого страшного. Не вистачає, то не вистачає. Що в нас тут? Ми закуповуємо кольчугу? Ні. Ми досі не закуповуємо кольчугу. Це прям дуже прикро, насправді. Люди в нас працюють. Дуже повільно набирається вплив, хочу сказати. Це мене трошечки дратує, бо я не можу напасти на свою територію. Захопити її, відбити, там хоч налоги були. Блін. Це не прикольно. Що ми тут? Побудували церков. Нам потрібно два господарства другого рівня. Щоб покращити господарство до другого рівня, нам потрібно... Так, пропозиція пального, пропозиція продуктів, пропозиція одягу. Так. Давайте будівництво натиснемо. Треба тут, мабуть, мабуть, треба хатини побудувати. Хатини з огородами. Або одну таку велику хатину з огородом, або навіть дві. Щоб у нас була хоч якась їжа. Так, а тут ми можемо побудувати загін для кіз, щоб робити хоч якусь одежу. І тут також. Поки що дві. Два загони для кіз. І щоб обробляти це все діло, нам треба промисловість і сиром'ятня. Правильно? Правильно. Сиром'ятню ми поставимо десь тут. Ось якось так. Продовжуємо грати. Так, ну це місто у нас розвивається,
Єдине, ну, дивіться, я не можу до третього рівня, бо пропозиція їжі дуже мала. Це мене пригнічує, насправді. Тут взагалі з усім погано. Якось. Якось поганенько. Нормально лише в Голдхофі. Більш-менш. Тому я не знаю, може будинків додати в Голдхоф? Як ви вважаєте? Ось тут. Наче у нас проблем немає. Тут будинок. І тут два. Три будинки додамо в Голдхоф. У нас зараз додавляться люди. Що в нас тут? Деревина 26, дошки 139, черепиця, їжа, хліба повно. Тут, в принципі, всього повно. Але через те, що ми втратили тут місто, це поганенько. 1300 у нас до сих пір. Вплив. Це жахливо. Давайте прискорюватись якось. Хай воно швидше йде все. Так, давайте до третього рівня. Один є. А нам треба аж 10 господарств третього рівня побудувати. Ну це прям жахливо. Давайте з пильної ями заберемо людину. Із дроворубів, мабуть. Хай йдуть, будують. Будівництво завершено, сиром'ятня. Це прекрасно. Де в нас шкіра є? Десь. Скільки в нас шкіри? Шкури 16. Люди так і не оселилися ще нові. І поки що ми не можемо забрати людей не звідки. Чекаємо, доки чи поки що ми нічого не будуємо, в сиром'ятню направимо людину. Хай робить шкуру. Правильно. От. Зі шкури ми зробимо шкіру, і це вже задовільніть перший рівень будинків. Частина припасів зіпсувалася через непогоду. Серйозно. Чому це? Голдхоф. Будівництво завершено. Це прекрасно. 1400 в нас вплив. Це не може мене не надихати. Продовжуємо розвивати наше королівство королівське. Наче в нас з податками ми вийшли в плюс. Просто треба було прискоритись. У нас в Голдхофі 221 людина населення. І це непогано, якби. Навіть сплачено загону найманців. Єдине, що я не розумію, чому ми не можемо покращувати наших хлопців. Планування замку. Треба оці штуки будувати. Я не те будую. Досягнуто обмеження. А як мені не досягати обмеження, скажіть мені, будь ласка.
Що за приколи, не розумію. Ну, щоб гарнізон збільшити, треба побудувати оцю штукенці. Але ми її не можемо побудувати. Чомусь досягнуто обмеження. Ну, чому? 12 максимум, да не може бути такого. Місць у гарнізоні. Збільшую максимальний розмір дружини на 12. Обмеження на один регіон. А, тільки одну на один регіон. Так, а що ви тоді тут скажете? А як тоді їх збільшити? Найняти воїнів. Чому не можна? Тільки 12. Лицарі такі виходять у нас. Так, ну і годі поки що. Тю, дуже дивно. А де в нас тут маєток знаходиться? Я вже забув. Житниця. Ага, ось все. Садиба. Зробили. Не розумію. Тоді будемо без дружин воювати. Я не знаю, чому так. Чому проблема, не розумію щось я. Бо коли перший раз я грав, можна було... Тепер не можна. Часи міняються, що поробиш? 1400 у нас вплив. Це і не добре, і не погано. Хотілося б швидше, насправді. Можемо ще одне поселення заснувати, але я не знаю, чи потрібно це робити. У нас тут одна сім'я вже оселилася. І можна було б город, але у нас немає грошей. Тоді ми знаєте, що ми зробимо? Нам треба добувати глину якось. Королівський податок. Ах, ти дістав з королівським податком своїм колодязь. Так, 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 так. Гірський промисел. Кар'єр. Нам для наступного розвитку потрібен кар'єр. Це ж... А, це... Ось глина. Щось дуже мало. 70. Дуже повільно розвиваємось. Так, що у нас тут? Ми тут можемо покращити до третього рівня наші будинки. Так, не вистачає пропозиції продуктів. Почалося. Все вам не вистачає, все вам мало. Ти диви, який дощ пішов. Скажений. Та, це не прикольно. Нам ще 600 треба впливу назбирати. І відбити нашу ту територію, з якої ми отримуємо непоганий дохід. Бо це просто чому у нас тут незадоволені, я не розумію.
Оподаткування. Да у вас тут, блін, податки, я не знаю. Давайте 10. Хоча б так зробимо. 10. Ми тут купуємо кольчугу чи ні? До сих пір ми не купуємо. Чи я не тут поставив купувати кольчугу? А, я не тут купую кольчугу. Кольчуга 34. Так. Це нас Волбранд? Голдхов. По 30 людей. З салабардами. Зато в кольчугах вони. Це непогано, я вважаю. Що у нас тут у Голдхофі? У нас тут є якась вільна зброя. Списи є. 31. Ну я не знаю, може 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В принципі, непогано. Вони в стьобанках. Тут реально нам би торгівля. Закуповувати приколи всі ці. Так, давайте дрова. Більше 250 продавати. Пряжа більше 80. Борошно не чіпаємо, зерно не чіпаємо. Так, нам би насправді торгівельні ці приколи зробити, щоб обмінюватись між нашими селами. Але мені так лінь. Але треба це зробити, мабуть. Торгівля. Факторія торговців худобою. Факторія. А, ні, а де ж вони? Управління, садиба, табір поселенців. Логістика, ось. Пакувальний пункт. Треба тут зробити пакувальний пункт також. І тут треба зробити пакувальний. Дивися. Все, всі працюють. Так, у нас тут навіть дві людини звільнилися. Можна направити їх табір мисливців одну, а одна хай будується. Тут у нас що? 3 сім'ї гуляють. Можна поліпшити до 3-го рівня один будиночок. Другий будиночок. Третій будиночок. І поки що все.
ще один будиночок. Ну, поки що все. Зберігаємось. Я не знаю, тут би, можливо, тут можна трошечки налоги збільшити. Де наша садиба тут? Садиба, податки. Ось так. Десятина. 4 зробимо. Голдхов, щось всім не подобається. Що вам не подобається? Пропозиція продуктів. Треба закуповувати, мабуть, продукти. Факторія. Торгівля, культури, їжа. Мед. Возьте 10 меду, давайте. Якось так. Скільки у нас 1500 впливу? Дуже повільно, блін. Це я прогнав, звісно, що я не... Треба було перезберегтись і зберегти своє поселення оце. Ну нічого, зате в нас є вже алабардники в кольчузі. І вони будуть набагато довше жити, я так думаю. Пального у нас тут мало. Треба на пильну яму людей? Ні, ти на дроворубів. Ось так зробити. Якось. Направити людей в склад. І ось так зробити, щоб вони не торгували. Хай торгують зі складу люди. Можна і в амбар, в принципі, людей направити. Давайте в амбар ще направимо одну людину. Тоді в нас буде чудово. Так, тут знову в нас рост доходів йде. Це чудово. Можна ще податки збільшити. 30. На 30 зробити. Так, а тут можна розширити житловий простір. Давайте спробуємо розширити. Трошечки. Мені цікаво, що в цій території тут тесляр. Хто в мене робить? Блін, а тут так і не подивишся. Хто в мене робить блінці? Лавка тесляря, пивоварня. Господарство. Швець. Алабарди. Давайте списи тут робити. У нас залізо тут ще є.
Глина. Залізна руда 0. Прям чудово. Це значить що? Нам потрібно залізної руди докупити. Матеріали. Блін, це треба купувати. Чому вони в мене такі вередливі? Малий вибір їжі на ринку, податкування мінус 37. $1500 впливу в нас. Поки що. Тут треба покращувати будинки. Не вистачає дошок. Давайте ще одну сім'ю в пильну яму. Я би тут побудував хатину лісника, щоб садити дерева. Схил занадто крутий, ти диви. Занадто крутий схил йому. Ось так зробимо. Податки, давайте 10/6 зробимо. Так, Зельбіц, у нас поселилися люди. Сиромятні, працюють люди, треба... добувати в кар'єр, послати людей глину. І вже з глини ми зробити промисловість черепицю. Пічен для глини. Потрібно каміння, ага. Це прям прекрасно. Каміння в нас тут. Тоді треба зробити кар'єр для каміння. Табір каменярів. Хай йдуть будують. Що в нас тут? Ще 3 будинки треба до 2-го рівня підняти. Не вистачає нам дошок, нема. Не вистачає дошок. Це що означає, що нам може вола потрібно купити? А де? Наші воли. Де прив'язь? Або ще одну прив'язь просто побудувати. Прив'язь. Якось так. 1600 в нас впливу. Щорічний королівський податок 700. Це просто жесть якась. Чому так багато? І чому так страшно? Я не хочу насправді програти. Хотілося б виграти.
Без цієї території нам дуже важко. Треба її срочно захоплювати, бо це якась жесть. Що у нас тут з податками? Значить, все нормально. Так, ну глину ми майже добули всю. Тут би побудувати, знаєте що, гірський промисел. Промисловість оце чи... А, ми не можемо побудувати, так як ми... Треба добути каміння все. Давайте добудемо каміння спочатку. Скільки тут каміння? 140. Це просто жах. Пакувальний пункт. Що ми можемо сюди відправити? Отримати. Ми б могли сюди хліба прислати трохи. А відправити нам нема чого відправляти. Обидва регіони повинні запланувати щось. Ой. Йдіть в сраку. Дістали. Так, Волбранд у нас 61. Пішов дохід. Можна десятину 4 спробувати зробити. Я тут закуповую кольчугу, так? Давайте спробуємо 100 закупити. Бо навіть 200. Для алебард. Ну якось так. Так, і треба ж покращувати наші будинки, що я постійно забуваюсь. А, не вистачає, блін, у нас дошок. Де, блін, взяти дошки? Чому ви не пиляєте? Ви просто дістали. Побудуйте вже цю прив'язь. Ще одного вола купимо. Ой, так, факторія торговців з худобою, торгівля, вівці у нас. Овець просто капець скільки. Ягнят 20 штук. Це чудово. 1700 на спливу не вистачає. Королівський податок підвищився. Да ви дістали реально, скільки можна підвищувати мені королівський податок. Слухайте, а тут можна ж цей податки десятину зробити. Давайте зробимо 6. І тут зробимо десятину трошечки більше.
Щось так, тут щось у нас незадоволення, незадоволення росте. Чомусь не роблять дошки. Хоча деревина є. І будувати вони також не хочуть. Що трапилось? Чому не можна більше найняти людей? Цікаво. Тисяча вісімсот впливу. А тут можна найняти? Ні, це, мабуть, максимальна армія, так? Якого дідька, скажіть мені, будь ласка, ми не можемо робити дошки? Чомусь у нас не робляться дошки. Це дуже дивно. Дуже дивно. Так, що в нас тут? Де ця територія? Так, дивіться, мої любі друзі, що нам тут потрібно? Нам потрібно тут побудувати садибу. Для цього нам потрібен камінь. Садибу ми будемо будувати де? Та можна хоч ось тут. Промисловий район. Податкову. Якось так зробити. І треба ж побудувати цей, блін. Промисловість, піч для глини обов'язково. Поки що так, хай будують. Ага, що хай будують? Нам же ж потрібно звільнити якогось. Камінь весь добули. Можна людину направити на склад одну. Можна також розширити житловий простір. Може хтось прийде до них жити? Це було б непогано. Що в нас зараз? Зараз серпень. Люди працюють. Все чудово. Зберігаємо гру. Головне більше не втратити території, бо це буде, ну, не весело взагалі. Від слова зовсім.
Нам ще трошечки лишилося 100 набрати впливу. І можна йти захоплювати свою територію, бо це капець. Ну, скільки можна, ви дістали, негідники-засранці. Єдине, що я не розумію, чому я дружину не можу розширити. У мене заглючило, чи що, садиба, може, заглючила. Запас пального. Ось тут у нас щось взагалі. Взагалі їм не подобається тут податки. Чому питається, незрозуміло. Ну якось так поки що. Давайте ще чекаємо 100 впливу. Треба набрати... Забрати нашу територію. Спробувати хоча б. Я думаю, ми заберемо, все буде нормально. І там вже хоч налоги підуть більші. Буде трошечки цікавіше. Будівництво завершено, піч для глини. Це чудово. Єдине, що тут не вистачає людей. Поки що. Так, я не розумію, у нас тут буде хтось дошки робити чи ні? В чому проблема? Не розумію зовсім, в чому проблема з дошками? Волів, мабуть, не вистачає, чи що. Чи коней, чи волів. Ну чогось точно не вистачає. У нас ще й пальне тут закінчується чомусь. Катина дроворубів. Мабуть, треба... Додатково... Давайте сюди назначимо табір дроворубів. Додатково, мабуть, закінчилися ці чи що. Пильна яма є. А дошки не роблять. В чому ваша проблема, друзі мої? Немає дошок. От і все. Просто немає дошок. Так, у нас 2000 впливу. Я думаю, що треба збирати армію. Давайте збережемо гру. 69. Хай буде 69. Так, закриваємо. Спочатку ми армію підводимо. Можемо взяти цих хлопців. Збираємо армію. Давайте все ж таки претензію. А чому не можемо ще? Щось не вистачає їм. Не можемо претендувати, да ви дістали. Мені потрібно претендувати, як це не можемо?
Головне, щоб битва була не в лісі, бо це взагалі не прикольно. Як на мене. Нова дружина готова, садиба. Та? Це чудово, звісно. Нова дружина готова. О, нарешті претендувати. Так. Давайте зайдемо. Кудись хоча б до селища. Виклик кинуто. Іди в баню. Ми будемо битися за наше місто. Блін, я ще двох не призвав. О, це просто дупа, друзі мої. Я не знаю, чи я відіб'юсь. Мабуть, ні. Це, ні, знаєте що, давайте ми... завантажимо гру. Як це так? Не будемо робити помилок, давайте зробимо все як треба. Бо чому це я, блін, не призвав ще своїх вояк? Це не прикольно. Нас можуть побити, а нам цього не потрібно. Ось так люди і програють. Давайте призовемо наших солдатів. Я вже заплутався, де я знаходжусь. Давайте сюди. Цих хлопців також сюди. Оцих хлопців також сюди. Всіх призиваємо. І наші отряди. Претендувати ще не можемо чомусь. Не знаю чому. Але ми знаєте, що з вами зробимо? Ми зробимо паузу невеличку. Як? Продовжуємо грати. Армія збирається. Це не може бути не прекрасно. Беремо претендувати. Вперед, хлопці. Так, відчепися. Та збережемо гру. Один, два, три, чотири. У них лише 5 отрядів. Я думаю, ми з ними швидко впораємось. В принципі, по ідеї, я не знаю, але на останньому, я знаю, коли останню територію захоплюєш, там багато військ у нього. У лорда цього. Але нам треба повернути наше місто. Бо навіщо воно нам потрібно? Так,
Погано, що вони згори чи ні. Тут як ще подивитись, хто на горі, хто не на горі. Якісь податки там з'явилися. Цими хлопцями треба їх поки що обстрілювати. Давайте, стріляйте хоч в когось. Жодного не вбили. Так, відходимо. Так, ми їх оточили. Ми їх побили, ми їх оточили, одразу в паску загнали і все. Вони побігли. Втрати в нас, в принципі, невеликі. Вперед. Вже всі втомилися, а ці тікають, засранці. Ну що, зараз ми відвоюємо своє місто і все у нас буде добре.
Ну і довго вони будуть тікати, мені цікаво. Ці найманці чудові лучники. Все. Нарешті ми захопили, я нас поздоровляю, у нас вплив 200. Що в нас тут по людях? Я вже забув, що тут взагалі коїться? Збережемося. Залишилось у нього дві території лише. Треба всіх розвести по місцям. Цих хлопців давайте сюди поведемо. Голдхоф, Голдхоф, Голдхоф. Голдхоф. В принципі, блін, ми такою армією можемо їх і далі нищити. Насправді. У нас он, дивіться, скільки скарбниця. 1700. Так, ти що? Я лише одного не розумію, чому я не можу далі дружину покращувати свою. І чому в мене так мало впливу? Де мої ці хлопці? Тут треба три господарства третього рівня. Що нам тут не вистачає? Пропозиція корчми, ну звісно. Ой, господи, нічого не видно, давайте збережемось. Я би хотів би поскоріше завершити проходження. Корчма. Це ж треба сюди людину назначити. Де тут взагалі торгівля наша? Великий склад. А, факторія. Торгівля. Військова, так, матеріали, предмети споживання, L. От нам потрібен L. Давайте купимо торговий маршрут. Возити десь 20 L. Купувати. Чи ми взагалі тут можемо торгувати? Нічим, так? Нічим. Нормально. Так вони і жили. Дивіться, які в нас війська йдуть. Це просто чудові війська.
Що я роблю, я не знаю. Я хочу їх якось построїти гарненько. Зробити декілька скріншотів. І поки що все. Працюють у нас поки що одні жінки. Ну і цього вистачає. Ще не реально не розумію, чому у нас... Хлопці, почали нарешті робити дошки. Мабуть, вола не вистачало. Треба покращувати тут будиночки до третього рівня. Тут схвалення в нас впало, оподаткування їм не подобається. Чому? Їжу би тут, от, де тут факторія. Яка факторія, де садиба? Корчма. У мене тут взагалі є садиба. Чи немає? Таке питання, чому в мене тут немає садиби? Вона будується тільки. І то вона не може побудуватися, тому що в нас немає вільних хлопців. Треба з ягід забрати людей, мисливці, сирем'ятня, збирачі. Все. Будуйте садибу, будь ласка. Будь ласочка. Перепрошую, в мене вискочила якась помилка. Добре, що я зберігся. Це прям чудово, що я зберігся, бо це було дуже невесело. Так, у нас тут почали робити... Так, садиба є, податки. Трохи зменшили. Покращуємо наші будинки до другого рівня. Thank you.
Є, посилення Волдбранд виросло. Так, якщо воно виросло, ми зробимо знову зброярство нам. Нарешті. І що? Треба, мабуть, розпустити все ж таки армію, бо не вистачає людей. Не вистачає людей, не працюють. Жахіття просто. Тут поки що вистачає, тут у нас взагалі жесть, що твориться, 1000 дохід. Я думаю, що ми завершимо цій серії. Факторія, торгівля. Давайте, мабуть, купимо кольчугу. Ага, лад, дуже дорого. Возити кольчугу, давайте 100. Хоч якось покращувати. Чому в мене тут в садибі, я не розумію. Щось тут чи зламано, чи в мене, чи я щось не так зробив. Що не поповнюється чомусь. Хоча все є, досягнуто обмеження. Знато далеко від інших модулів. Яке обмеження? Дістали. Тут наша садиба. Чомусь вона тут взагалі зникла в нас. Не розумію, чому податки. 10, тут би оцього трошечки 4 зробити. Навіть 7. Чомусь тут взагалі немає садиби. Не знаю чому. Якийсь глюк у мене. Але, ну да й ладно. Не хочуть мені садибу робити, ну то й не треба. Треба покращити до 3-го рівня. До 3-го рівня у нас немає корчми. Щоб тут налаштувати корчму, нам треба, знаєте що? Факторію зробити, торгівля. Ель, ми вже почали так робити. Давайте поки що хай буде 20, я не знаю. Що тут взагалі у нас багато? Овочі. Ми... А що у нас в цьому поселенні з корчмою? У нас тут пива просто не дай Бог скільки. Воно настільки багато. Я просто не знаю, куди його дівати. 92 ель. Не хочу я ділитися з ними. Давайте я просто, якщо що, наріжу. Ролик. Вже б хочеться просто допройти це все діло. І все. Виявлено ворожий загін. Так, оце так діло. Скільки їх тут? 4. Ми, в принципі, впораємось всіма загонами нашими. Вони йдуть сюди.
Блін, вони... Вони палять нам поселення, це просто жесть. Зараз спалять все поселення. Чи спалили все? Ну ви подивіться на них. І втекли, так? Блін, це жесть. Давайте відбудовуйте, що це? Спалили все поселення. Все нормально. Ви що натворили мені? Я не можу просто. Це просто жесть якась. Дивіться, всі будівлі мені зламали. В принципі, швидко ми відбудувалися. Але це дуже і дуже неприємно, я вам скажу. Це прям дуже неприємно. Що у вас тут таке? Пальне 2 місяці. Що з пальним? Дуже цікаво, як вони мені так швидко все зламають. Я не встиг, не хочу всі по робочим місцям пішли. Їм треба тут ринок будувати, правильно?
Треба одразу залізний кар'єр побудувати. Бо чому б і ні? Немає ні їжі, нічого нема. Склад. Голод. Та я знаю, що голод. Я не розумію, чому я тут не можу покращувати свою оцю армію, дружину. Щось у мене, мабуть, заглючило воно. Ех. Може поки що розпустити людей. Якраз у цих хлопців з'явиться розпустити. Якраз у цих хлопців. Так, що у нас тут? Податки йдуть? Сюди дружина по 12. Давайте докупимо дружини. Як вам така армія? Ну, 5 дружин по 12 — це вже, в принципі, великий цей отряд. Я думаю, що це непогано.
Так, друзі, у нас з'явився вплив нарешті. Давайте збережемо гру. 75. Треба обрати всю нашу армію. Дивіться, я можу найняти. Я ще й можу найняти цих чуваків за 45. Але я не знаю, чи варто. Давайте спробуємо цю територію захопити. Захопимо цю територію. Треба відпочити військами. 3200. Якщо ми захопимо, у нас може бути ще на одну військ. Може вистачити. Давайте, треба відпочити нашими людьми. Взагалі у нас війська без лучників. Зберігаємо ще раз гру. Та претендувати на цю територію. А чому тут? Битва за цю територію буде проходити тут. Давайте тоді якось. Дивіться, у них багато лучників. Іде прям капець. Іди в сраку. Раз, два, три отряди лучників. Ну цих і три отряди піхоти. Ми їх швидко розіб'ємо. Два мечники, одна дружина. І розбійники. Ну, ми їх швидко з лучниками. За лучниками прийдеться ганятися, звісно. Pick up the pace!
Обходимо їх. Так, ну ми трошечки втратили наших дружину. Втратили трохи дружини. Ну нічого страшного, я думаю, в принципі, 1200 у нас впливу ще є. Так. В Голдхоф відправити людей.
Так, друзі, давайте висунемо нарешті, врешті-решт, претензію на останню битву. Давайте. Претензію висунуто. Давайте тільки не біжіть. Так, тепер ті побігли. Ой, це просто жахливо. Треба зберегти гру перед битвою. Якщо що, я завантажився. Треба щось таке придумати, я не знаю що. Сюди нагору, мабуть, треба залізти. Я не знаю, треба щось чудити, щось робити, щоб їх якось побити. Це просто якесь божевілля, він знову лучниками йде. Треба, може, його лучників перебити, я не знаю. Ведь їх багато.
Так, невже в нас вийде їх побити, а? Так, друзі, ми навіть їх б'ємо, чи що? Треба їх добивати цими лучниками. Будуємо шеренги. Ми навіть їх все ж таки переможемо. Мені чомусь так здається. Можна трохи відійти. Лучниками їх подражнити. Ну їх трохи залишилось. Я, блін, мудрував. Давайте лучників добивати. Такими страшнючими маневрами ми їх майже-майже добили. Це один чи що найманець? Оцю піхоту треба добити. Скільки зможемо. Блін, їхні лучники зараз. Зараз доб'ють. Ми їх нормально так вибісили. Найголовніший ворог — це ось ця дружина кількості 34 чуваків. Вперед. Жесть. Ще така битва незручна в лісі якомусь. Ой,
Так, давайте натиснемо А. Є просуватися вперед. Ну, ви вдвох доб'єте їх чи ні? Є, добили! Друзі, ми перемогли нарешті, блін. Так, що він хоче? Якщо відмовитись, ні, чувачок. Треба було просто маневрувати. Я реально не знаю, як з цими налогами боротися. У мене я, мабуть, якось неправильно дуже цей. Хай буде мир. Завершити сценарій, хай буде мир. Невже ми перемогли? Дивіться. Наші поселення виграли. Якась мирна заставка. Але гру однозначно, ну, можете купувати, але я б не радив, якщо чесно. Бо мені вона набридла через декілька днів. Треба, щоб її дороблювали. Пройшло днів 5133, зведено будівель 557, сукупне населення наприкінці 435, виклики з перемогою 5, вбито ворогів 1999. Втрачено воїнів 335, померло жителів 302. Ну, що зробиш? Все, ми завершили цей сценарій Manor Lords. Якесь таке проходження вийшло. Я всім дякую, хто дивився. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, сподобалось вам чи не сподобалось. Мені все ж таки здається, що... Ну і добре, що ми завершили вже... Бо щось в серії дуже затягнулося. Треба грати в інші ігри, ще ігор дуже багато. Тому дякую, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Бувайте до нових ігор, до нових зустрічей, до нових серій.